Це відео про 5 унікальних місць, які можна відкрити для себе в Карпатах. Додивись його до кінця, і ти дізнаєшся, кому не варто ходити в гори. Сподіваюся, що ти не підходиш під цю категорію. Звичайно, це тільки 5 ідей, але в Карпатах кожний куточок можна і треба досліджувати. Тому ніколи не обмежити себе такими підбірками. Але це не означає, що її не потрібно поширювати, для того, щоб надихнути інших людей в майбутньому на незабутній трекінг. І, до речі, це україномовний канал відвідати всі країни в пошуках їжі. Підписуйся в YouTube, якщо подобаються подорожі. Реально сидить в землі. Ого. І так, якщо ви засиділись вдома, набрали лишню вагу, чи вам набридла рутина, скористайтеся одним дієвим методом, який потренує ваше тіло і перезавантажить розум. Це найкращий у світі тренажер. І це українські Карпати. Звісно, якщо по них ходити. Багато хто говорить, що це ще найкращий у світі психолог. Ну і безперечно, одне із топових місць для подорожей в Україні. Першою нашою точкою є гора Хом'як. Це дуже цікаве місце для одноденного походу, неподалік від Буковеля. Маршрут неважкий і дуже мальовничий, так як частенько по дорозі будуть змінюватися пейзажі. Вже ближче до вершини око будуть радувати чагарникова сосна і каміння специфічного кольору, яке називають горги. А сам масив називається Горганські гори. Десь за кілька годин ви будете вже з вершини спостерігати всю красу околиць, яка аж перехопить подих. Під вершиною є ще полонина хом'яків, де стоїть колиба, біля якої пасуться корівки з дзвіночками. А це маршрут, який починається з міста Яремче. Проходить через вражаючі скелі Довбуша, букові ліси і виводить вас прямо на полонину з вівцями. Привітні вівчарі покажуть вам свої хати, де вони варять бус та інші сири, а також нагодують традиційним банушем. Я 60 років на полоні. Дорога до цього місця легка і полога. Можна навіть під'їхати на авто, майже до самого каменю. Але варто все ж таки прогулятися, бо тільки так встигаєш поринути в місцеву красу. Сам камінь дуже цікавий. Місце сили наших предків, де вони проводили обряди своїх вірувань, про що свідчать вибиті колодязі в камінці. Якщо пощастить, то на вершині біля каменю можна зустріти жіночку, яка вам продасть буришник, пампухи і молодого вина. Якщо ми вже згадали про їжу, то скоро на нашому каналі вийде ще підбірка про гуцульську кухню і страви, які можна спробувати в Карпатах. Шукайте канал в Ютубі і підписуйтесь обов'язково. Зробимо україномовний Ютуб ще більше. Зі сторони Закарпаття є одне дуже цікаве місце, про яке мало хто знає. І це Карстовий міст. Дорога до скелі веде через Буковий праліс, який занесений в спадщину ЮНЕСКО. Стежка не важка, але дуже цікава. Скеля надзвичайної форми з діркою всередині, яка робить це місце просто дивовижним і обов'язковим для відвідин. Геологічна пам'ятка природи утворилася ще в часи, коли Карпати були морським дном. Ну і фото в інстаграм біля цього місця будуть просто неперевершені. Ну і останнє, найулюбленіше наше місце – це Мармаровський хребет. Гори, які в певний період покриваються килимом з рододендронів. Ці пейзажі назавжди закарбуються у вашій пам'яті, якщо ви туди потрапите. На знайомство з ним було під час довгого п'ятиденного походу Мармароса-Чорногора. Маршрут, який варто пройти кожному хоча б раз в житті. До речі, якщо у вас є улюблене місце, яке ви тут не знайшли, не соромтеся і напишіть в коментарях свої місця, які б ви порадили відвідати в Карпатах. І ще одне, що хотілося донести в цьому відео. Не забувайте залишати природу в чистоті. Бо дивують ті люди, які розглядають наші Карпати, як смітник, де можна кидати неорганічні відходи під ноги. Якщо вам важко знести своє сміття до смітника в цивілізації, з якої ви прийшли, то для вас залишається сказати лише одне – краще сидіть вдома і не ходіть в гори. І не забувайте поширити відео, підписатись на наш канал,
З нами ваше життя та подорожі стануть ще смачнішими.